Пан Володимир узимку їздить на шипованій гумі. Розповідає, цього року перевзувся наприкінці листопада. Головне – в зимових покришках м'якість, вважає чоловік. М'яка, добре тримає дорогу, мало скаль, устойчива на наших цих всіх снігах. Ну, не знаю, я просто на всякий случай взяв шиповану, іменно, якщо вдруг гололед. Ну, сказати по правді, я сильно її не перевіряв. В екстремальному вождении не замечен. Найпопулярніші фірми-виробники шин – корейські, російські та українські. Стандартні зимові коштують від 900 до 1400 гривень за покришку. Вони діляться на направлення – асиметричні та радіальні. Останні краще підходять для селищ, запевняють продавці. Найкраще зараз у нас направлені, і вони краще розганяються, краще розігнати машину, легше зупинити. В поворотах вона краще тримається. Вона найбільш продумана, найкраща, скажімо так. Хоча зараз і технології дозволяють, що і асиметрична резина доволі таки неплоха. Додають, термін придатності в будь-яких шин – 5 років. Літні треба зберігати в вертикальному положенні, в сухому, темному та прохолодному місці, але не на морозі. Головне, що необхідно знати при виборі будь-яких покришок – індекс нагрузки, індекс скорості, діаметр, висота, ширина, дата, країна-производитель, маркировка, тип резини, найлегке місце на резині. Абсолютно вся інформація вказана на покришці. Всесезонну гуму краще не обирати, наголошують шиномонтажники та рекомендують. Аби шини довше збереглися, треба кожного тижня перевіряти та регулювати в них тиск. Ряд температур на вулиці влияє ще перепади давлення в шинах. Якщо, допустимо, на вулиці сильно холодно, то давлення буде падати. Якщо на вулиці жарко, то давлення буде підніматися. Кожен сезон, якщо, допустимо, ви літо катали резину, то на наступне літо краще заднє наперед поставити, а переднє назад, щоб рівномірно розсідав протектор. На відміну від літньої, зимова гума не твердіє на морозі, тому правоохоронці закликають вчасно перевзуватися при температурі плюс 3-5 градусів. Також закликаємо водіїв у зимовий період збільшувати дистанцію, дотримуватися безпечного швидкості. Наразі це 50 км на годину, але під час ожеледі, будь ласка, зменшуйте свою швидкість буквально до 30 км на годину. Проте законом не передбачено, коли саме потрібно міняти покришки. До відповідальності притягають лише тих водіїв, в яких шини зношені та видно каркас. Анна Слюсарева, Сергій Чакригін. Інформаційна програма «Дзеркало».